Пандемія на сьогодні не стає на заваді повноцінному освітньому процесу. І напередодні нового навчального року запорізькі вищі навчальні заклади влаштували для першокурсників кілька урочистих заходів. У Запорізькому національному університеті для новачків організували молодіжний фестиваль, а у Запорізькій політехніці відбулась посвята у студенти. Чого очікують від навчання першокурсники, як пройшло їхнє знайомство із майбутньою «Альма-Матер», дізнавалася освітня Анастасія Татій. Кілька сотень юних, амбітних хлопців та дівчат зібралися біля Запорізького національного університету. Тут до Дня знань пройшов фестиваль молоді. Загалом цього року до великої студентської родини ЗНУ долучились понад 4,5 тисячі новобранців. Аби навчання розпочалось плідно та енергійно, для новачків підготували концерт з піснями, танцями та привітаннями. Зона для відпочинку, а також тематичні локації, де вони могли ближче ознайомитись із студентським життям. Весело. Ми самі себе поки що розвлікаємо. Ні, на самом деле класно, що є розвлекательна така частина, що підключають і студентів, я так розумію, і музикантів, да. Що устраивают такі розвлекательні штуки. Тут навіть поють дівчатки, да. Приходять, самі поють. Много різних от цих будок, палаток і сувенірами. І взагалі, лично я можу сказати, що у мене такі дуже теплі впечатлення взагалі від ЗНУ, там много моих знакомых училось, и у всех в основном это время, вот студенческое, запомнилось как что-то прям очень классное, и я тоже хотела попробовать. Да, и ЗНУ в этом плане просто был идеальным вариантом, еще и специальность менеджмент я очень хотела. Ну, я решила поступать именно в ЗНУ, потому что довольно-таки лучший университет в нашем Запорожье, факультет театральное искусство, потому что я довольно-таки, как сказать, творческая личность, я люблю заниматься танцами. Думаю, это будут самые лучшие времена, все 4 года, так как это будет проходить на сцене, будут, думаю, разные выступления.